курортному Тускавці нещодавно одружилися військовий зі шпиталю Дмитро Назаренко та його наречена Наталія Салова, обидва з Харківщини. Дмитро добровольцем пішов на фронт і воював у теробороні. Війна підштовхнула його узаконити відносини з Наталією, з якою жив у цивільному шлюбі вже 18 років. Він вже намітив на 14 червня розписатися, але 13-го його поранило. Осколками сильно посікло ноги так, що одну у харківському шпиталі довелося ампутувати. Потім був його переїзд поїздом до шпиталю до Полтави, вертольотом до Львова, а потім для продовження лікування до Трускавця. Вже тут він вирішив викликати свою Наталю до себе, щоб подружитися. Для неї це був приємний сюрприз. На самій церемонії у нареченого від хвилювання тремтіли руки і на лобі виступав піт. Дмитро потім із посмішкою сказав, що на фронті було легше.